Рівненська прокуратура зганьбила себе і свій прапор, і вона є розформована. Новий прокурор області, якого я щойно представив, розбереться з усіма колективом і прийме рішення про повне оздоровлення колективу. Із такими словами, у липні минулого року після бурштинового скандалу Юрій Луценко призначав на Рівненщину головним прокурором Олега Соболя. Відсьогодні останній прокурор на Буковині і має боротись із контрабандою та незаконною вирубкою лісів. Тим часом у Рівному генпрокурор представляє колективу його заміну – Богдана Подубинського. Для преси – окремий тест по декларації. Крім заробітної плати, що? Немає нічого. Немає нічого. Жінка? Жінка – державний службовець. Діти? В фонді держмайна. Син працює в службі безпеки, дочка – нотаріус. Ну і всі вже цікавляться, де будете жити в місті? Я зніму квартиру, повірте мені, укладу договір і буду це. Богдану Подубинському без кількох днів 54 роки. До цього він був першим заступником прокурора Львівщини, ще перед тим очолював Херсонську обласну прокуратуру. На Рівненщині ж має стати ланкою в непростому процесі легалізації незаконного бурштиновидобутку. Очевидно, не всім це прийдеться по душі, бо надто багато елементів розбагатіли і планують далі багатіти на нелегальному випадку бурштину. Тому, підбираючи прокурора області, я також думав про жорстку руку, яка має привести до закону тих, хто не захоче миритися з встановленим Кабінетом міністрів порядком. До рядових старателів була запропонована абсолютно зрозуміла схема легального видобутку. Всі інші мають з цим змиритися. Для цього, Богдан Володимирович, ви маєте навести жорсткий порядок. Пізніше генпрокурор уточнює, бити доведеться не тільки по криміналітету, а й, імовірно, по представниках різних гілок влади. Кришують весь цей незаконний видобуток злочинні організації, в тому числі згадані вами і Морда, і Кепка, і місцеві начальнички. Тому тут, Олексій Віталійович, дуже багато запитань до місцевої влади. Правоохоронці, мені здається, здали вахту вашу. Ну так просто їм передайте моє глибоке вітання, бо ми все чуємо. Я це чесно кажу. Удар буде. Я сподіваюся на підтримку високопрофесійного колективу прокуратури Рівненської області. Від себе зроблю все залежне для того, щоб колектив працював злагоджено, вивірено і в суворій відповідності до вимог закону. Ще раз дякую. Крім війни з бурштиновою мафією, чекають від нового очільника прокуратури і результатів у боротьбі з корупціонерами, недобросовісними підлеглими тощо. Завдань новому прокурору області генпрокурор насправді дав чимало. Одне із таких, які варто ще відзначити, це розібратись із великою кількістю прихованих тяжких злочинів. На Рівненщині таких більше сотні. Тож один із першочергових кроків – перевірити роботу поліції в районах. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».